Загалом на порядок денний Роденського виконавчого комітету було винесено два основних та низка питань відділів. У першу чергу члени виконкому заслухали інформацію про те, як готується місто до зими. Почти 80% жилого фонду готово к отоплению. Значит, из 186 домов, 142 дома у нас залито полностью, находится под водой. 122 дома опрессованы и сданы уже теплосети. А ось у об'єднань співвласників багатоквартирних будинків підготовка до опалювального сезону йде дуже повільними темпами. На сьогоднішній день у нас підготовлено із 21 дому 10 домів. Відзвітував про те, як житловий фонд Роденського готується до зими, і директор багатопрофільного комунального підприємства Ігор Кульчицький. Зокрема, він повідомив, що як тільки завершаться підготовчі процедури, вони розпочнуть капітальний ремонт 5 крівель на загальну суму 860 тисяч гривень. Договора по капитальным ремонтам находятся в казначействе, их как только зарегистрируют, работы по капитальным ремонтам будут начинаться выполняться подрядчиком. Проте, як тільки на доповідачі закінчили звітувати, у мешканців, які прийшли на засідання виконкому, одразу виникла низка питань. Промивки то не существует? Не значит. Закачали водичкой? Одну минутку, подождите. 6 часов посидели, покурили? На насосик придавили, и промывка закончилась. Чтобы промыть дом, надо порядка 30 тысяч кубометров на каждый дом воды. Суперечка між можновладцями та городянами тривала досить довгий час. Виправити ситуацію спробував головний інженер комунального підприємства Сергій Каблов, який і пояснив, як відбувається промивання централізованої системи опалювання у багатоквартирних будинках. Дом промивається до чистої води. І точка. Скільки кубів? Один, два, три, сорок? Не говориться. Але більшість присутніх цікавило тільки одне питання порядку денного – скасування тарифів на комунальні послуги. На настоящий момент і завтра, і послезавтра дійснують старі тарифи. Проєкт рішення понятен? Вопрос у членів виконкому є? Рішення приймається? Всього спасіба. Також на засіданні виконкому було затверджене утворення трьох нових ОСББ, створена громадська житлова комісія та заслухана інформацію про оздоровлення дітей у літній період.